Я вам наведу інший ось приклад. От ми говоримо про кошти Януковича, а я вам зараз розкажу про кошти Лазаренка і Тимошенка. Ось переді мною рішення американського суду. О, як ми підготувалися? Да, ми завжди готуємося добре, бо ми з великою повагою ставимося до наших глядачів. І тому, коли ми приходимо, то ми готуємося до ефіру. Для того, щоб глядачі 112 каналу отримали найпрофесійнішу, найкомпетентнішу і найактуальнішу інформацію. Бо ми любимо і шануємо глядачів 112 каналу. В цьому нас стане багато общого, Олег Валерійович. Рішення американського суду від 27 квітня 2017 року. Рішення американського суду від 23 березня 2017 року. Рішення ці у справі Лазаренка. Суд справи. Лазаренко хоче 250 мільйонів доларів, які заблоковані на його офшорних рахунках, вкрадені з України. Лазаренко хоче собі відсудити. І переконати американців, що це його гроші, на які вони не мають права претендувати. Американський суд постановив, що це корупційні гроші. Найцікавіше, звідки взялися гроші? Я вам цитую переклад рішення американського суду. Кошти 250 мільйонів доларів, я цитую, наголошую, рішення американських судів, не українських судів, а американських судів. Кошти 250 мільйонів доларів частково отримані від схеми, яка в США має назву «Енергетична газова схема ЄСУ». Павло Лазаренко в 95-96 роках займав посаду першого віце-прем'єр-міністра України. Протягом цього часу Лазаренко був відповідальний за енергетичний сектор України та керував реорганізацією системи імпорту і розподілу природнього газу. Він використовував цю посаду для надання високоприбуткових енергетичних контрактів певним компаніям. Зокрема, Лазаренко надав корпорації Єдині енергетичні системи України, ЄСУ, яка контролювалася спільницею Лазаренка Юлії Тимошенко. Наголошую, рішенням американського суду вказано, спільницею Лазаренка Юлії Тимошенко та іншими спільниками виключне право на поставку природного газу в Дніпропетровську область. У 1996 році, скільки вам було в 1996 році? Ну, не несколько лет. Во. В 1996 році, коли ви ще в дитячий садок не ходили, компанія Тимошенко перевела близько 140 мільйонів доларів на рахунки кіпрської компанії Somoli Enterprises, яка була зареєстрована на Кіпрі 8 жовтня 1992 року. Скільки вам було в 92-му році? Мені у жовтні 92-го року було 19 років і 9 місяців. Так от, коли мені було 19 років і 9 місяців, дорога Юлія Володимирівна зареєструвала на Кіпрі компанію Somoli Enterprises. Ви по возрасту не могли участвувати. Я закінчу. Це я до того, який великий корупційний досвід у нас. Лідерів. Далі. І ця компанія, це я все цитую рішення американського суду. І ця компанія контролювалась Юлією Тимошенко та іншими. Юлія Тимошенко та інші афілійовані особи, в свою чергу, використовували Somoli Enterprises та інші господарюючі суб'єкти, які перебували під їх контролем, для виплат Лазаренку щонайменше 162 мільйони доларів у 1996 і 1997 роках. Сполучені Штати Америки підозрюють, що деяка частина активів відповідача, тобто Лазаренка, в даному випадку простежується в цих незаконних платіжках. Це я веду до чого? Коли ми говоримо про корупцію, ось звідки йдеться корупція. Не тільки з отих податкових, а з 92-го року, з офшорних компаній. В 1996 році перерахувати як мінімум 162 мільйони доларів на рахунки Лазаренка. Це як сьогодні 1,5 мільярда доларів. Тому в мене велике прохання. Я звертаюся до Юлії Володимирівни. Шановна Юлія Володимирівна, поверніть, будь ласка, гроші в Україну. Оці, як мінімум, 162 мільйони доларів, на які сьогодні претендує Лазаренко. І каже, що це його гроші, як Янукович каже, що 1,5 мільярда не його. А Лазаренко каже, що 250 мільйонів його. І з цих 250 мільйонів, відповідно до рішення американських судів, як мінімум 162 мільйони ваші, які ви перевели йому на рахунки. Верніть їх назад в Україну, з офшорів, верніть ці гроші українцям, щоб ці гроші працювали на українців, щоб за ці гроші ми могли підняти пенсії, зарплати, оборонку і усе інше. Я сподіваюся, що Юля мене почула. Да, ми передали велике звернення. До речі, те саме
Я рекомендую зробити президенту Порошенку. У нього теж офшори, у нього теж рахунки за кордоном, і, очевидно, там теж величезні суми. Сьогодні третя річниця президента Порошенка перебування на посаді. Я пропоную президенту Порошенку разом із своєю політичним опонентом Юлією Тимошенко, але є речі, які їх об'єднують. Це офшори. Офшори і це мільйонні рахунків в офшорах. Зробіть добру справу для українців. Верніть гроші з офшорів, покладіть на рахунки в державні українські банки чи в комерційні банки, щоб наші підприємці, наші фермери, наші люди могли брати дешеві кредити для того, щоб створювати робочі місця не для офшорів, а для українців.